дуже люблять фольклор, дуже люблять українську народну пісню і старовинну пісню. І ми рахуємо, що без фольклору немає нашого майбутнього. Вийди, вийди, певнику, вийди, вийди рано, вийди, вийди рано, вийди погуляймо. Певнику, обернися, завдякою парою покружися. В Грузії народні танці на першому місці. Ребенок растет, обязательно должен знать грузинские танцы. И мы очень рады приезжать и преподнести людям наши народные танцы и Грузию, культуру Грузии.